цій залі. Ми продовжуємо тиждень святкових концертів з нагоди 50-річчя Луцького народного дому «Просвіта». І сьогодні перед вами народний аматорський чоловічий хор ветеранів війни та праці «Подвиг», керівник Оксана Джига. Thank you.
учасників. Сьогодні з нами немає вже 63 чоловіка. Це практично повний склад. На сцені стоїть лише частина. Тож давайте розповідаємо тих, кого вже немає з нами. Пою, забыв, что здесь иду.
Дороги, соліст Володимир Пилипчук. Oh!
пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои.
Всему
отдельно Джеки, Оксане, Анатольевне, Мизюку, Александру Андреевичу за то, что они могли в этих тяжелейших условиях создать, воплотить в жизнь вот такое живое искусство. Я благодарен Шелесту Михаилу Григорьевичу, который по крупицам собирал фотокарточки каждого из тех, которые говорили, вот они пришли и их нет. Но они есть, они живы у меня, они поют. И тех, которые здесь вот сейчас на сцене есть. Я благодарен, да, собирал. Теперь это он создал краткую историю хора «Подвиг». Михаил Григорьевич Шелест. Это он добился того, что нашел людей, которые оплатили книгу, стали спонсором этой книги. Я ему бесконечно благодарен. Хоть он очень хотел быть на этой презентации, но, к сожалению, никто не вечен. Я очень благодарен Юрию Борисовичу Петухову, который приложил немало усилий для редакции как книги, которая вышла с его имени. И могу на этом сказать больше не занимать, просто скажу. Песня. Лейся песня звонким солнцем на простор цветных полей. Двери настежь оконца у знакомых, у друзей. Ваш земляк вам дарит с песней жанр прежних кинолент. Пусть на миг у вас воскреснет для души, для глаз презент. На столы вино, хлеб, рук не сойдет на нет продукту. Черкий привкус лет работ. Пусть внемлет в мире святость дружбы меч побед. Пусть цветет и вечно славит пышным хлебом сельмет. Люди, пойте, песни сила, жизнь, любовь, согласны с ней. Песня жизни, жизнь дарила, песня в жизни, жить милей. Дорогие друзья, я хочу сердечно поздравить дорогого нашего, можно сказать так, именинника, наконец, с выходом этой многострадальной, я могу вам это сказать с полным знанием дела, исключительно многострадальной, исключительно мучительной во всех отношениях, появившейся в конце концов книги. И я от имени нашего хора «Подвиг», они меня уполномочили, сердечно поблагодарить автора песни товарища нашего. Константин этой сказал песни. Действительно, как песня эта книга получила, потому что как каждому из живущих и уже и тех, которых нет с нами, посвящены в этой книге стихотворения. Это, знаете, дорогого стоит. Я ее поздравляю и желаю дальнейших творческих успехов. Большое спасибо. Шановні лучани, шановні горожани міста Луцька і гості, які прибули, хай тут. Дозвольте від вашого імені і від себе особисто відзначити, що наш Луцький хор – це є наша гордість, це є наша слава, якого знають не тільки в нас Луцьку, а й по межами нашої області. Через те сьогодні, прослухавши їх, хочеться від щирого серця подякувати їм, пожелати їм міцного здоров'я, пожелати в них нових творчих успіхів для того, щоб ми їх ще довго-довго слухали. І хай вони будуть здорові. Дякую.
приємні та щирі слова. Із старинних сімей солов'їних, з дітських літ, ані п'ять майстера, всі ані синов'я України, всі ані достойні пісні, піра. Це все про них, про учасників народного аматорського чоловічого хору «Подвиг». Музика Січинського, слова Малицької. Чом-чом, земле моя. Yeah.
народна пісня «Ой, Прилужку». Thank you.
хором, викладача Волинського державного училища культури і мистецтв, відомого поета нашого міста Володимира Ткаченка. Шановні друзі, я щиро вітаю тих, хто в залі, вдячний вам, що ви присутні і слухаєте чудовий спів оцих хлопців. Якщо вони стоять на сцені і так гарно співають, значить вони хлопці. Але все ж таки хочеться нагадати відомі рядки із пісні «Дорогі мої старики, дайте я вас сейчас розцілую». А ще з іншої пісні «Главное, ребята, серцем не стареть». А ще з іншої пісні «Этот день победы со слезами на глазах». Це все вони, це все наші ветерани, це все хор подвиг. Вітаємо їх! Дійсно, багато років я слідкую за їхньою творчістю, за життям цього будинку культури. Засновник хору Анатолій Горошко багато років керував. І тут раптом сталася історична подія. Місто Володимир-Волинську виповнюється 1000 років з дня заснування. І ми з Анатолієм Горошком написали пісню на цю тему, і у збірці пісень цього композитора вона надрукована, і навіть у виконанні цього хору, не цього хору, а того бувшого хору, я, на жаль, тільки на репетиції прослухав, як звучить та пісня, а в концерті щось не доводилось слухати. Але сьогодні ми слухаємо прекрасний спів, і я з вдячністю читаю такі слова, які я написав. Сегодня в зале круг чудесный друзей и фронтовых подруг, а здесь на сцене с вами песня, испытанный и верный друг, она подругой фронтовою за вами всю войну прошла, она же поднимала к бою и в наступление звала, она вас душу согревала в тиши землянки фронтовой. Короткие часы привала напоминала дом родной. Она победы миг желанный вам помогала приближать. И вместе с вами неустанно всю жизнь сумела прошагать. Она вас в хор объединила, она по жизни вас ведет. Есть в этой песне мощь и сила, и с ней никто не пропадет. Сегодня вас я поздравляю, вам ваш дружный коллектив большой. Навечно здравия желаю я вам сегодня всей душой. Спасибо. Учасникам, які сьогодні стоять на цій сцені і яких, на жаль, сьогодні з нами немає. А вам, Володимир Тихонович, я так само хочу вручити цю книгу як другу хору і як людині, кому так само є тут присвята. Це вам. По цій книзі викладена душа кожного учасника, поєднані їхні болі та переживання, радості та печалі, думки, спогади та мрії. Сподіваюсь, кожен із вас, шановні ветерани, знайде там частинку себе, частинку своєї суті. Здоров'я їм, наснаги та терпіння. Я думаю, ви погоджуєтесь зі мною та підтримаєте. І зараз для вас, дорогі друзі, у виконанні народного аматорського хору «Подвиг» в'язанка українських народних пісень. Oh, my God.
якось